Понад 359 мільйонів гривень отримала Тернопільщина від держави за останні два роки. Завдання, що ставить перед собою обласна адміністрація – забезпечити максимально ефективне використання цих коштів. Після років занепаду важливо покращити умови життя у селах, тому першочергово вкладають у розвиток інфраструктури та енергоефективність. Приклад бачимо у Шумському районі. Для опалення районної лікарні вже не використовують газ. З новою технологією вдається економити до 350 тисяч гривень за опалювальний сезон. Вже зараз умови перебування пацієнтів у цій районній лікарні цілком пристойні. У 2017 році їх продовжать робити ще більш комфортними. Проекти з капітального ремонту даху стаціонарного корпусу на суму понад 700 тисяч гривень уже подали на конкурс. Розраховують на кошти з Фонду регіонального розвитку. Рівень надання медпослуг перевірив голова Тернопільської обласної адміністрації Степан Барна. За будь-які обставини ми маємо усвідомлювати, що будь-яка територіальна громада вона має мати комплекс послуг, які надається людям на території цих громад. Це не тільки стосується центрів надання адміністративних послуг, ми також і усвідомлюємо, що функція лікувальна – це також не є невід'ємною складовою будь-якої територіальної громади. Тому функціонування амбулаторій або лікарень, котрі будуть надавати якісні медичні послуги, для нас номер один питання в будь-яких територіальних громадах. В Тернопільській області 36 територіальних громад, і ми маємо розуміти, що реформа медицини має передбачати збереження тих центрів надання медичних послуг, які будуть максимально доступними для людей. І однозначно ми маємо говорити про необхідність створення на базі територіальних громад амбулаторій, центрів надання швидкої допомоги, медико-санітарної допомоги і вирішення проблем забезпечення цих закладів медикаментами і необхідним технічним забезпеченням. Хочу сказати, що держава не буде закривати жодної лікарні, якщо в цьому буде необхідність. Сьогодні питання утримання подібного роду лікарень – це вже буде проблема і питання персональне до голови громади і цілому територіальної громади. Якщо громада буде вважати за необхідне підтримувати відповідну лікарню, вона буде функціонувати. І в тому числі депутати будуть приймати відповідні рішення і в тому числі мають над цим думати всі жителі громади. Одночасно ми маємо розуміти, що лікувальні центри подібного типу, як ми бачимо в Дедеркалах, він може бути набагато більш функціональним, багатофункціональнішим, ніж він є на сьогодні. Він може спокійно виконувати функцію не тільки лікування, а й реабілітації тяжкохворих і хворих. Умови тут прекрасні, комфортні. Я думаю, що сьогодні якраз нам треба сідати разом, аналізувати можливості цієї лікарні і думати над перспективою збереження подібних лікарень. Новий твердопаливний котел українського виробництва у минулому році ввели в дію і у музичній школі Великих Дедеркал. Також тут почали комплексну заміну старих вікон на металопластикові. Місцева загальноосвітня школа, яка готується стати опорною, отримала новий комп'ютерний клас в рамках співпраці між урядами України та Китайської Народної Республіки. Також на умовах співфінансування у 2016 році був закуплений шкільний автобус. На альтернативний вид палива Великодедеркальська школа перейшла у 2015 році. Тепер же планують здійснити капітальний ремонт всієї системи опалення у навчальному закладі. Також хочуть оснастити спортивний майданчик із штучним покриттям. Обидва проекти вже подано на розгляд відповідної комісії. Плани розвитку Великодедеркальської громади обговорив очільник краю разом із районним керівництвом та місцевими жителями. Попереду чимало роботи, але пріоритети вже визначено. Наша громада була створена в грудні 2016 року. Об'єднує 7 населених пунктів з населенням 3800 чоловік. Площа об'єднаної територіальної громади 77 квадратних кілометрів. Всі села, які об'єдналися в громаду, надіються на краще життя, на кращі перспективи. У 2017 році є заплановано багато питань, які ми хочемо вирішити, в першу чергу соціальне питання. І ми основний напрямок робимо на роботу в селах, які приєдналися з тим, щоб люди зрозуміли, що об'єднання – це плюс, ніж те, що було до цього. Першочергове наше завдання – це відновлення сполучення автобусного між садками і теперішнім адмінцентром. Ремонт дороги садки Дедеркали. Протяжність її 6 кілометрів, вартість цих робіт по згідно проекту кошторисної документації 4 200 000. Спільно з управлінням автомобільних доріг в області, ми думаємо
ці роботи виконати і освоїти ці кошти і зробити відповідний ремонт по цій дорозі. Так само є проблемне питання по селу Радушівка, яка також війшла в наше об'єднання. Там зовсім відсутній водогін, там ще й міст аварійний, дорога. Відповідно, ці питання стараємося вирішувати. Ну і тут ще по великих дедеркалах є певні наші бачення і перспективи. Спільно з районною державною адміністрацією виготовлені проєктно-технічна документація щодо проведення реконструкції опалення в середній школі нашій. Заміна даху у школі в Мізюринцях, добудова дитячого садочка, приміщення дитячого садочка. По можливості, якщо це вдасться, стадіон штучним покриттям. Ну, є багато проєктів. Наше головне завдання робити із тим, щоб люди повірили в кращі наші перспективи. Нагадаємо, Тернопільщина одна із перших розпочала впровадження державної реформи з децентралізації і робиться дуже успішно. У нас уже є 36 діючих громад, а це означає, що в області чітко сформувалася філософія цієї реформи, з якою переважна більшість жителів краю погоджується.